Я публічно заявляв з трибуни парламента. Я не обіцяю покращення ні сьогодні, ні завтра. Тож все можна на відео подивитися. Я сказав про те, що це уряд Камікадзе. Я сказав про те, що я буду приймати непопулярні рішення, але потрібні для країни. У мене ж було дві опції. Перша опція, знаєте, от коли людина захворіла, вона захворіла і кажуть, знаєте, у нас є така одна таблеточка. Обезболююча, ми її дамо, у вас перестане все боліти. Дали один раз, другий, третій. Діагноз не встановила, людина вмерла. Я прийшов, я встановив діагноз і сказав: вибачте, будемо різати. Для того, щоб зберегти життя. І прийшлось різати. Ну, Вроді, Петр Порошенко був директором цієї больниці, главним хірургом і, грубо говоря, главою сполнічної власті. Він був директором лікарні хірургом був я. Зараз про Петра Олексійовича ми поговоримо окремо. Що я? Не очікував. Мені зрозуміло, як справитись з дефолтом, де знайти гроші, як реструктуризувати, як подати і виграти суд проти російського Газпрому, як провести закон в парламенті, які соціальні програми змінити, як провести децентралізацію, яку ми, до речі, з Ройсманом разом проводили. Тобто, це мені зрозуміло. Мені навіть зрозуміло, як консолідувати міжнародне співтовариство проти Росії, як ввести санкції, як прийняти закон в парламенті, який є вніс про санкції, це все ясно. А що не зрозуміло? Слухайте, я не був готовий до такої цинічної, брудної, політичної боротьби всередині провладної команди. Це для мене серйозний урок. Е коли тебе б'ють в лице, і це окей. І ще тим більше, коли це роблять твої опоненти. Ну, коли в такій складній ситуації, тобі стромляють ніж в спину і так ще провертають, і питають нормально? І, ну, приємно? Іли далі провернуть? І в очі тобі говориться одне. І ти кажеш, хлопці, ну дивіться, ну це ж так не може бути. А? Ну, ну Ми повторимо досвід 2005 року. Я вам нагадаю, який був досвід. Якщо зараз піде війна між президентом і прем'єром, хто потім став прем'єр-міністром? Віктор Янукович. Після того, хто став президентом України? Володимир Путін навіть, а не Віктор Янукович. А? Янукович да. був просто підібрана лялька Володимира. Я так Путіна. розумію, що найбільша конфронтація нулі ілі істочник цієї кампанії по дискредитації були навіть не другі члени коаліції, а непосредственно БПП і, і руководство. Ну, БПП. інші члени коаліції підхопили це роботу. Петра Порошенка на посаді президента України оцінить український народ. Я так розумію, що він буде балотуватися на другий термін. Ну, ви знаєте більше, ніж народ. Ви працювали з ним із получили отримали якийсь досвід, я так розумію. І сладкий, і горький, і можете дати свою оценку. Мій досвід це мій особистий досвід. Мої провали це мої провали. Мої перемоги це перемоги команди. Ну, зараз вийти в інтерв'ю і сказати, ви знаєте, от Петро Порошенко такий сякий. Історія оцінить його. От коли про історію, знаєте, я окремо вам скажу. З позитивних характеристик я буду шукати позитивні характеристики. Він же зробив історичну річ, наприклад, в цьому році, яка нікому не вдавалася. Яку? томосу для Української православної церкви? Я не знаю, що історія напише про Петра Олексійовича. Но я знаю точно, що якщо цей процес буде завершений, а він вже на завершальній стадії, він вийде історію як особистість, яка це зробила. Щодо моїх особистих стосунків, давайте їх залишимо в не моїх будем... особистих розмовах між Яценюком і Петро Порошенко. Це корректно.